Вітаю, доброго дня. Ми саме зараз під Національним антикорупційним бюро України. І тут відбувається акція радикальної партії поруч зі мною Андрій Лозовий. Пане Андрій, чого взагалі сьогодні зібралися? Скоро буде четверта вже річниця початку Революції Гідності. І вкрай ганебно, що в той час, коли ті, хто будував в країні диктатуру, ті, хто розграбовував державу на мільярди, хтось з них тік, як Янукович, як Клюєв, як Клименко, як Захарченко, хтось з них несе, дякувати Богу, відповідальність, як Лавернович, як Єфремов, а хтось з них через бездіяльність силових структур уникає відповідальності. Гауляйтер режиму Януковича, архітектор тиранії, той, хто з ним розграбовував країну, глава адміністрації президента Сергій Льовочкін, який за наші з вами гроші купляє вілли в Франції, віджимає острів в Обухівському районі, купляє літаки, купляє вілли. Ми вимагаємо від НАБУ негайно розслідувати і притягнути, бо ми багаторазово зверталися, ми вимагаємо негайно розслідувати незаконне збагачення Сергія Льовочкіна на мільярди доларів, і щоб спеціальний антикорупційний прокурор вніс до Генеральної прокуратури подання, а Генеральний прокурор, в свою чергу, подав до Ради подання на арешт Сергія Льовочкіна. Сергій Льовочкін – це злочинець. Льовочкін разом з Януковичем вбивав українців. Льовочкін – полікоть в крові. Льовочкін вкрав у нас мільярди, витягуючи з кишені кожної української родини. Льовочкін має відповідати і Льовочкін має сидіти. І оскільки влада бездіяльна, ми вимагаємо нині під стінами антикорупційного бюро виконувати закон і притягнути врешті Сергія Льовочкіна до кримінальної відповідальності. Ситуація тут дуже запекла, ви можете бачити, дуже голосно. Студія, вам слово. Маргарита, дякуємо дуже. Ми зрозуміли, що там відбувається. Я думаю, наші шановні глядачі так само це все побачили.